Так, вибирайте себе свою судьбу. Я бачу зміни, які відбуваються з кожним днем. Мені цікаво відвідувати всі заходи, які відбуваються в нашому місті стосовно архітектури. Тобто залучають студентів, можливо, нас почують і внесуть якісь корективи до центрального плану. Большой високий інтерес у молодежі. Зареєструвалось 50 студентів і випускників. Ми ділимося, видаємо самі себе завдання і командам. И через сутки каждая команда представит свое видение будущего этой территории. Забрала заниматься воркшопом, забрала команду, хоч и маємо сесію, але дуже захотіли приїхати. Обіцяли вам цікаво, вам хочеться попрацювати, поліпшити ваше місто, будівну ситуацію. А